Всім привіт! Сьогодні будемо переорувати такий невеличкий город. Тут в мене була картопля. Копав я тут кінною польською копалкою. Подивимось, наскільки вона качественно викопувала картоплю, скільки картоплі осталося в землі. Таке буде в нас відео, так що всім приємного перегляду. Поїхали! Така в нас виходить оранка. Що я можу сказати по поводу картоплі, чи багато картоплі є? Тут, звісно, урожай не дуже був, але трошки картоплі є, небагато. Оранка десь сантиметрів десь до 20, плюс-мінус, бо не мірю, так кажу, на глаз. Ну що, ще поснімаю вам трохи, пооримо, покажемо оранку таку. Можна, звісно, орати глибше, але я думаю, це переорую на зиму, не стоїть сильно глибоко переорювати тут. А така в нас оранка. Ну що, погнали далі.
у нас така вийшла оранка. Оранка непогана вийшла, каток є. Трошки було. Що є, то є. Так що, підписуємось, там лайки, коментуємо, всім покажемо.